Шановні громадяни, увесь наш великий народ, у цей день минулого року я говорив про те, що ми повернемось до Криму. Щороку, 18 травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Народу, який хотіли позбавити батьківщини. Народу, який хотіли позбавити життя. Народу, чию історію і чиє ім'я хотіли стерти. Але народу, який зумів повернутися додому, зумів зберегти себе і свою правду. 18 травня 1944 року радянська влада почала примусову депортацію корінного народу Криму – кримських татар – з їх єдиної батьківщини. Після страшної війни, яка пройшла Кримом, як і всією Україною, як і всією Європою, цілий народ тоді поставили на межу виживання. Під час депортації і після неї, коли кримсько-татарський народ був примушений жити на чужині, загинула майже половина з вимушено переселених. Майже половина народу. Це був свідомий злочин тиранії проти народу і проти людяності, як такої. Сьогодні ми знову звертаємось до того, що було пережито тоді. І робимо це в умовах, коли нащадки тієї тиранії не лише вдруге намагаються позбавити кримських татар їхнього дому ще з 2014 року. Але коли вони хочуть відібрати дім вже у всього багатомільйонного українського народу, у всіх, хто живе на нашій землі. Значні території під окупацією російської армії. Там створені так звані фільтраційні табори, через які проводять сотні тисяч людей. Окупанти знищують наші міста, наші села. Вони змусили більше 12 мільйонів українців і українок полишити свої домівки. І вони знову, як і 78 років тому, примусово депортують сотні тисяч наших людей на чужину, у віддалені райони. Минулого року, 18 травня, звертаючись до народу, я згадував рядки кримсько-татарської поетеси Лілі Буджурова. Коли ми повернемось? Когда мы вернемся домой, всем народам, придется вам вспомнить, откуда мы родом. Придется вам вспомнить, откуда вы сами, незваными здесь, объявились гостями. И ось цьогоріч, у дні цієї війни, ми доводимо, Україна дійсно повертається. Правда повертається і народ повертається. Повномасштабне вторгнення Росії, яка черпає натхнення у найгіршому, що світ бачив в 40-х роках 20-го століття, піднімає з попелу пережити у той час. Однак спонукає нас повертати і цих окупантів до того, що зрештою переживають усі антилюдські режими, а саме до їхнього програшу. Територія північних областей нашої держави вже звільнена. Ми повертаємо Харківщину. Захисники і захисниці нашої держави стримують найбільш відчайдушні зусилля окупантів на Донбасі. Збройні сили України одночасно відбивають атаки російських військ і на півдні. Ми захищаємо Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. І ми пам'ятаємо про кожне місто і про кожну громаду, які ще перебувають в окупації. Я завжди підкреслюю, в тимчасовій окупації. І, звичайно, ми пам'ятаємо про Крим. Окупаційні війська вже зазнали в Україні таких поразок, яких Росія не бачила десятки років у різних війнах. Отруєні державною пропагандою, багато росіян ще просто не усвідомлюють цього, не хочуть бачити, наскільки великі їхні втрати у різних сенсах цього слова. Люди, економіка, культура, майбутнє. Але життя змусить їх відчути ці втрати. 1944 року, виселяючи кримських татар з їхньої землі, тодішні кати народу були впевнені, що ніхто із переселених не повернеться додому, в Крим. Зараз, намагаючись окупувати Україну і зруйнувати наше життя, теперішні кати народу
також були впевнені, що у них все вийде і що ми нібито не витримаємо. А ми витримали і боремось, щоб повернути в кожний куточок нашого дому життя. І повертаємось. Сьогодні саме у цей день я підписую ухвалений Верховною Радою закон про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей. Цей закон для захисту усіх тих звичайних мирних цивільних людей, хто зазнав репресій від окупантів і хто був захоплений ними у полон. Цей закон, зокрема, і для Нарімана Джелялова і багатьох інших, хто у Криму, у своєму рідному домі, позбавлений чужинцями волі. Для тих, хто утримується в тюрмах на півострові і хто вивезений в Росію. Цей закон для рідних і близьких усіх бранців Кремля в Донецьку, Луганську, в усіх тих районах і в Криму. Для усіх, хто зазнав знущань від ворога. Це допомога і захист. І ми обов'язково відновимо справедливість. Кирим Сербєст Оладжак. Вічна пам'ять усім жертвам геноциду кримсько-татарського народу.